мною, якщо в полі згину, все віддам за любуненьку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Це співає Максим Чайка, учень Ярмолинецького професійного ліцею, якому на час Революції Гідності було 11 років, як і Діані Гнатюк, учениці 10 класу Ярмолинецького НВК. Мені було лише 11 років, коли я пам'ятаю страх, як ми дивилися новини і думали, що буде далі. Дуже переживали, що буде далі в країні, як ми далі будемо жити. І були дуже страшні думки, і це справді було дуже важко. Переживали всі, і стільки людей вмерло, дуже великі втрати для України. Але все, що було зроблено, це, напевно, було зроблено на краще, і недаремно люди віддали своє життя. Бібліотекарка Людмила Корятник каже, ніхто з учасників Майдану з Ярмолинецького району не загинув. Всі повернулися до своїх родин живими. Про події на Інститутській у Києві та подальші події в столиці жінка дізналася з новин. Мені дуже було важко, тому що в мене також зростає два сини, і мені важко було дивитися, як помирають наші хлопці. Здавалося, що мирна акція була, а таке робили з нашими дітьми. Слухати учасників Майдану прийшли молоді люди, яким 15-17 років. І саме їм, які за рік-два стануть дорослими, каже учасник Майдану Олександр Ковалевський, треба розповідати правду про революцію і війну. Взагалі Майдан почала, молодь почала, студенти почали. Ми вже старші люди пішли після того, як молодь побили, стали. А взагалі то це молодь, це рушійна сила любої країни, а в Україні тим паче має бути це рушійною силою. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.